в змозі керувати погодою за вікном, але ми можемо вплинути на погоду у нашому житті. Вітаю! З вами я, Ольга Лобуцька, і прогноз погоди на Львів ТБ. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, якою буде погода в Україні у вівторок, 29 березня. Протягом усього дня на заході країни буде триматися хмарна погода. Температура повітря прогріється від 8 до 14 градусів тепла в день. Вночі стовпчик термометра опуститься до 3-6 градусів. На півночі країни увесь день небо буде вкрите хмарами, які до вечора зникнуть. Опадів не передбачається. Температура повітря становитиме 4-7 градусів вище за нуль. Вночі буде 1-3 градуси. В історичному календарі цей день відзначився такими подіями. У 1886 році Джон Пембертон з Атланти створив новий лікувальний напій, сьогодні відомий під назвою «Кока-кола». А у 1976 році найкращим фільмом США за попередній рік Американська кіноакадемія визнала «Політ над гніздом зозулі». На сході України ясна погода протримається лише в ранковий час. Вже вдень небо вкриється хмарами. Термометри фіксуватимуть 8-11 градусів в день. Вночі буде від мінус 1 до плюс 5 градусів за Цельсієм. 29 березня День Ангела святкує Олександр. Вітаємо! Нехай кожен день ваш буде незабутнім, а життя смачним! В південній частині України перша половина дня буде ясною, а по обіді з'являться хмари. Вдень повітря прогріється від 7 до 14 градусів тепла, вночі матимемо 0-7 градусів. Кажуть, що частину річної відпустки потрібно брати в березні, адже березень – важкий місяць для всього організму – і фізично, і психологічно. Більш того, коли підвищується температура повітря, прихопити застуду набагато легше. Тому пам'ятайте, що в березні особливу увагу варто приділити відпочинку і підкріпити організм вітамінами. В центрі України увесь день буде похмуро. Час від часу сонце виглядатиме з-за хмар. Стовпчик термометра показуватиме від 3 до 10 градусів тепла в день. Вночі матимемо 0-2 градуси. Нехай ця весна надихає вас на нові звершення, а погодні умови не впливають на ваш настрій. Ну а якщо окрім погоди вас цікавлять останні новини дня, переглядайте сайт нашого телеканалу www.lvivtv.com. Живіть наповну і насолоджуйтесь життям таким, яким воно є. До наступних зустрічей!